Вітаю всіх. Хотів би проговорити по ситуації в області. На сьогоднішній день, знаєте, як кажуть військові, ситуація важка, але контрольована. Дійсно важка ситуація, тому що всі зусилля кинуті зараз РФІ якраз на те, щоб захопити Луганську область. Місто Северодонецьк в них в пріоритеті, є невеличкий успіх в них в Северодонецьку, це, ми вже про це говорили, готель «Мир», все ж таки вони там закріпились, там далі в місто пройти не можуть, несуть втрати, але з готеля поки що вибити їх, на жаль, не вдається. Ну, нічого, це тимчасова ситуація. Впевнений, що наші захисники з нею впораються. Тим паче, ви знаєте, вчора побачив відео, мені скинули якогось тіктокера, ну, кадирівця, знаєте, це такі зрадники чеченського народу. Вони там на фоні якоїсь будки записали відео, що все Северодонецьк повністю під контролем. Під контролем тільки України. І прапор залишається український. І нема вас в місті, не треба брехати. Скажіть краще, де ваші ротні, бо вони вже 200. І де ви відосики знімаєте, на якій саме вулиці Северодонецька. А ми підемо перевіримо. Сьогодні в місті Северодонецьк день народження. Тож, рідне місто, вітаю тебе з днем народження. Це, напевно, найважча і найжахливіша, на жаль, така дата, тому що вона під час війни, під час того, як свіна-собаки знищують місто, вбивають мирне населення. Але ти тримаєшся. І ми тебе обов'язково відновимо. Відновимо, і ти станеш набагато краще. На жаль, людей просто ми не зможемо повернути, які загинули. І які досі гинуть від російських бомб, ракет, снарядів. Але, любі земляки, зараз треба набратись терпіння, мужності, бути обережними. І все ж таки зараз триматись укриттів. Тому що в нас навіть і волонтерів обстріляли. Поранили, слава Богу, живі, змогли вивезти. Це головне, що живі. Машина, та і Бог з нею, з тою автівкою, передамо іншу. Місто обов'язково відновимо, воно буде набагато краще, більш сучасне, красиве, з парками. А зараз головне для жителів міста – це вижити. Для наших військових це тримати оборону. А ми підтримуємо їх. І підтримуємо, повірте, у всіх їх якихось побажаннях, все, що вони просять, ми одразу швидко реагуємо. На всі їх побажання. На будь-яку проблему. Ми комунікуємо з усіма підрозділами, з усіма родами військ, які захищають рідне місто. Тож, тримаємось. Перемога все одно буде за нами. Все одно. Ну, не пройдуть свіна-собаки, тому що вони зараз расисти, вони потім не зможуть що розповідати навіть своїм онукам. Ну, справа в тому, що і нікому буду розповідати, бо їх всіх знищимо. А онуки будуть відкрещуватись від своїх дідів, тому що, ну, таку ганьбу, яку Путін наклав на Російську Федерацію, вони не відмиються десятиріччями. До речі, в нас є по області перемоги певні і певні хороші новини. На Попаснянському напрямку в районі Комишувахи відкинули свіна-собак. Далі від траси Лисичанськ-Бахмут. В Тошківці наші тримають чітко
лінію захисту, лінію оборони. Це нормально. Ми їх там трохи підтримали. Їм там дещо було потрібно хлопцям, то ми запакували і передали. Все вже на лінію оборони. Все вже працює на хлопців, слава Богу. Що стосується гуманітарних питань, є можливість доставляти гуманітарні вантажі. І вчора, і сьогодні вони доставляються, і медикаменти, і гуманітарні набори. З Сєвєродонецьком, звісно, набагато важче і складніша ситуація, але будемо все одно намагатись доставляти гуманітарні набори в Сєвєродонецьк. Єдине, що не можемо вже вантажівками поки що. Але все одно вони приїжджають. Всі будь-які потреби, там або генератори, або сонячні панелі, павербанки, ну от все доставляємо, спілкуємось з нашими лікарями, так само вони роблять замовлення, збираємо і так само відправляємо. Вчора поспілкувався з нашими друзями з Літви, уявіть собі, що вони просто за дуже короткий термін назбирали просто мільйони євро для того, щоб придбати для наших захисників Байрактар. Я не буду там відкривати певні нюанси, але певна дуже крута допомога зайде і для Луганської області, бо ми давно дружимо. Я поспілкувався як з людиною, яка журналіст, яка і започаткувала збір коштів. Ще буде один такий марафон. Поспілкувався вчора з нашим давнім другом, з консулом Робертесом Габуласом. Сьогодні він поспілкується ще з послом. Тож допомога для Луганщини дуже необхідна, яка навіть може внести певні позитивні коригування для нас. Вона найближчим часом так само буде. Сьогодні в Лисичанську є чудова новина. Я сподіваюся, що це буде від Лисичанська такий подарунок Сєвєродонецьку на його день народження. В Лисичанську народилась дитина. Здорова дитина, все нормально. Наші лікарі чітко спрацювали. Дякую мамі. Дитина нехай буде здорова. І нехай все ж таки виросте в мирі. І коли виросте, то буде ходити до школи в мирному Лисичанську і живе в мирному місті, і побачить, як і місто Лисичанськ буде змінюватись до кращого. Тож тримаємось. Луганщина – це Україна. Всі наші міста – Україна. Перемога буде за нами і вже скоро. Головне – вірити, не опускати руки. А свинособак ми виженемо з нашої землі. Це 100%. Дякую всім, тримаємось, збираємо інформацію, допомагаємо нашим містам, волонтерам. Зі святом Сєвєр. Зі святом.